Ці місця знаходяться під суворою охороною, залізобетонними дверима і колючими парканами. Вхід туди суворо заборонений. Куди не пускають навіть президентів? Які недитячі розваги є в Діснейленді? Ми розкриємо дивовижні, страшні, моторошні таємниці місць, які знаходяться за зачиненими дверима. Елітарні клуби та навіть цілі країни. Що вони приховують? Здається, на планеті не залишилося місць, де б не ступала нога туриста. Та все ж існують куточки, куди ніколи не потрапить навіть найдопитливіші. І деякі з цих місць настільки засекречені, що більшість з нас навіть не підозрюють про їхнє існування. А до деяких вхід дозволений лише одиницям, обраним. Причому багато з таких об'єктів знаходиться прямо у нас під носом. Вітаю, з вами Геннадій Попенко, і сьогодні у «Загубленому світі» ви дізнаєтеся про найсекретніші місця на планеті. І що від нас з вами приховують за надійно зачиненими дверима. «31 березня 1889 року в Парижі відкривають Ейфелеву вежу. 300-метрову конструкцію звели до сторіччя Французької революції та до відкриття Паризької всесвітньої виставки. У це важко повірити, але конструкцію, яка понад 40 років буде найвищою в світі, стане символом романтики та самої Франції, будували тимчасово. Після завершення виставки вежу, яка обійшлася країні майже у 8 мільйонів франків, збиралися розібрати. Сьогодні вежа найбільш відвідувана і найчастіше фотографована пам'ятка світу. Щороку її сходами підіймається близько 7 мільйонів туристів. Але на вежі є місце, куди сьогодні не потрапити жодному з них. Київський юрист Костянтин Симоненко – перший українець, який відвідав усі 193 країни світу. І про закриті місця на планеті знає не з чуток. Зокрема, і про таке місце на Ейфелевій вежі. Коли Ейфель побудував вежу, він майже на верхівці зробив собі кімнату, яку обставив, як він хотів. І там він приймав дуже важливих гостей, близьких йому людей. Коли всі багатії Парижа дізналися, що є така кімнатка, вони пропонували йому величезні гроші, щоб купити її. Або навіть зняти в оренду на одну ніч, переночувати. Але він всім відмовляв і тримав її тільки для себе. В апартаментах архітектора маленька кімната, кухня, туалет і ванна. Коли у 1923 році французький архітектор помер, його кімнату опечатали. І лише 2015 року її відкрили для відвідувачів, але ненадовго. Симоненко – один із небагатьох щасливчиків, хто таки встиг потрапити до кімнати. Перші кілька місяців туди можна було зайти. Вона була закладена такими поручнями, але можна було всередину потрапити. А потім її огородили склом. І тепер туди можна тільки заглянути. Довгий час ріелторські компанії намагалися отримати право на оренду кімнати Ейфеля і здавати романтикам, які хочуть провести там ніч. Але завжди отримували відмову. І вже кілька років туди знов неможливо потрапити навіть на хвилину. А це Діснейленд. Найвідвідуваніший у світі парк розваг. Але й тут є непримітне місце, за поріг якого потрапляють лише обрані. Та й то після довгих років очікування. Це легендарний «Клуб 33». П'ятизірковий ресторан та лаунж. Єдине місце в Діснейленді, де продають алкогольні напої. Будівництво парку коштувало мультиплікатору Уолту Діснею 17 мільйонів доларів.
Тоді, у 1953-му, такої суми він не мав. Тому довелося залучати спонсорів та інвесторів. Саме для VIP-гостей Дісней почав будувати закритий елітний клуб, який отримав назву «Клуб 33». Існує дві версії, чому його було названо саме так. Одна з них – за адресою закладу – Royal Street 33. За іншою – клуб названий на честь 33 спонсорів. Сьогодні, щоб стати його членом, потрібно заплатити $25,000, а потім по $10,000 щороку віддавати за членство. Та самих грошей недостатньо. Одночасна кількість членів клубу 33 не може перевищувати 487 осіб. Тому на вступ люди чекають по 15 років. Тисяча 1949 року радянська влада підкупом та примусом переселяє 1500 мешканців села Луг з Івано-Франківщини на південь України. А згодом на місці колишнього села з'являється надсекретний об'єкт з кодовою назвою Івано-Франківськ-16. В другій половині 50-х років 20-го століття у Прикарпатті починається створення ядерного щита, який мав захистити СРСР від можливих атак США та їх союзників по НАТО. Одним з об'єктів нового оборонного редуту стало режимне містечко закритого типу Івано-Франківськ-16. Друга назва – об'єкт 711. На картах України його немає і ніколи, в принципі, не було видно. Це так званий об'єкт «Чорний ліс» в Івано-Франківській області. І на часи Радянського Союзу це був один з найбільших ядерних арсеналів і баз зберігання ядерних боєприпасів на території Радянського Союзу. Територію містечка обнесли двома рядами колючого дроту, а по периметру курсували озброєні патрулі. Про те, що відбувається там, не знали навіть у сусідніх військових частинах. Він був настільки утаємничений, що навіть військовослужбовці Прикарпатського військового округу, де я мав честь свого часу служити, практично нічого не знали про цей об'єкт. Місцевим розповідали, що поміж гір – військовий аеродром. Щоб підтримувати легенду, військовослужбовці Івано-Франківська-16 носили однострій військово-повітряних сил Міністерства оборони СРСР. А над самим містечком регулярно пролітали реактивні літаки, імітуючи зліт збрихованого гірського аеродрому. Знаєте, туди неможливо було потрапити, в принципі. Тобто навіть особовий склад проходив таку певну фільтрацію. І я вам скажу, що на той час органи Комітету державної безпеки, військової контррозвідки, зокрема, вели дуже активну роботу на упередження. Тобто людина, яка проявляла якийсь інтерес незрозумілий до цього об'єкту, обов'язково попадала в поле зору цього об'єкту. Служили там переважно офіцери росіяни. Українців залучали лише до роботи на цивільних посадах. У всіх мешканців була прописка обласного центру. Хоча Івано-Франківськ-16 знаходиться за 70 кілометрів від справжнього Івано-Франківська. Діти, які закінчували місцеву школу, отримували атестати московських шкіл. Об'єкт 711 проіснував до 1991 року, тобто до розпаду Радянського Союзу. Декларація про державний суверенітет України передбачала не приймати, не виробляти і не набувати ядерної зброї. Тож до 1993 року усі радіоактивні матеріали та ядерні заряди з Чорного лісу вивозили до Росії. Туди ж відбули й офіцери з родинами. А замість них приїхали українські військовослужбовці з інших союзних республік. Відповідно, коли почалося виведення найбільшого скарбу, тобто ядерних боєприпасів з цього об'єкту, після цього він перетворився радше на музей або таку пам'ятку військової архітектури. Івано-Франківськ-16 і сьогодні є режимним містечком закритого типу. Тільки підпорядковується тепер не Міністерство оборони СРСР, а Міністерство оборони України. Але всі його таємниці і надалі залишаються схованими від сторонніх очей.
середині 1950-х років конструкторське бюро номер 1 отримує завдання – розробити систему протиракетної оборони. Основна задача – якомога раніше виявляти запуск ракет, обчислювати їхні траєкторії та передавати інформацію в командний центр. Так, в лютому 1979-го в Мукачево починає діяти радіолокаційна станція 5Н86 «Дніпро». Команда програми «Загублений світ» вирушає до Мукачева, щоб особисто дізнатися всі таємниці колись надсекретної бази з позивним «Шибка», а також чим живе цей об'єкт сьогодні. За 1,5 кілометра від колишньої військової частини – невеличке містечко. Тут живуть співробітники Західного центру радіотехнічного спостереження та їхні родини. РЛС «Дніпро» – об'єкт і досі режимний. Щоб потрапити сюди, нам довелося надіслати не один запит. І нарешті ми на території. Зовні «Шибка» нагадує американський стелс-бомбардувальник Бі-2. Кожне з його крил – 250 метрів завдовжки і 11 заввишки. В них і знаходяться антени. Один антенний павільйон спрямований на південний захід, інший – на захід. А посередині – мозок цієї станції, пункт управління РЛС, нашпигований апаратурою 60-70-х років. Розповідає нам про станцію начальник Західного центру радіотехнічного спостереження Микола Жураківський. З вересня 1974 року, минулого століття, почалось будівництво нашої радіолокаційної станції. Воно над короткі терміни було виконано, і вже в лютому місяці 1979 року наша військова частина отримала бойовий прапор і заступила на бойове чергування. Військову частину маскували під ремонтну базу ВПС. І навіть встановлювали надувні макети МіГ-29, які працівники час від часу тягали з одного місця на інше. Ну, це зараз звучить смішно, але тоді це досить серйозно до цього відносились. І деякі люди, які живуть дуже довго в Мукачеві, вони до сих пор вважають, що в нас тут якісь секретні питання дуже вирішуються, надсекретні. От ми продовжуємо щось тут таке от будувати, щось таке творити. Раніше в Шибці служило майже 180 офіцерів. Обслуговували об'єкт близько 1000 осіб. Військовослужбовці цього об'єкту були своєрідними камікадзе. Адже в разі ядерної війни подібні частини стають першими цілями противника. У персоналу є 15-20 хвилин, щоб зафіксувати пуск ракет, прослідкувати траєкторію і передати інформацію в штаб. Всі розуміють, що неможливо було убезпечити цей об'єкт від прямого попадання ядерного боєприпасу. Хоча системи захисту працювали, і люди під землею ще могли певний час працювати і експлуатувати те, що залишилося від того об'єкту. З розпадом Радянського Союзу загроза з Заходу зникла. Проте база не припинила роботу. На початку 90-х Росія підписала з Україною договір про використання станцій Дніпро під Севастополем і Мукачево протягом 15 років. Станцію обслуговував український персонал. А отриману інформацію передавали в головний центр системи попередження про ракетний напад в Солнечногорську-7. За цю інформацію Росія щорічно платила Україні близько 1 мільйона доларів. Інформація була унікальна, цікава, і було дві угоди в різний час, згідно якої наша військова частина, наш об'єкт видавав інформацію не тільки про попереджений ракетний напад, але більш було цікаво отримувати інформацію про стан космічного простору, про ті об'єкти, які знаходяться в зонах огляду. 2008 року Росія оголосила про вихід із угоди. І з цього моменту у Шибки настали важкі часи. Штат скоротили. У військовому містечку залишилася лише 10-та частина всіх його мешканців. Та, як виявилось, із закінченням холодної війни небезпека не зникла. Вона лише змінилася. Дуже важливо на сьогоднішній день питання безпеки, перш за все, території України. Тому що
космічного мусору все більше і більше становиться. От цей мусор різних розмірів. Якщо ви пам'ятаєте, була така інтрига, весь світ завмер, куди впаде обломок китайської третьої ступені ракетоносителя біля 20 тонн. От, і якби ми працювали в непривному режимі, ми могли б бачити цей уламок на останньому витку, ми могли б сказати з високої достовірності, куди він впаде. База в Мукачево може приносити країні десятки мільйонів доларів. Адже сьогодні в космосі безліч об'єктів, не кажучи вже про космічне сміття. На сьогодні РЛС Дніпро – унікальне надбання України, аналогів якого немає в Європі. Вона залишається важливим стратегічним об'єктом. І вхід стороннім сюди суворо заборонений. Дивіться далі в загубленому світі. Чому надсекретний об'єкт, збудований за півмільярда доларів, продали за 4 мільйони запеклому ворогу? Чим закінчилася відчайдушна спроба жінок потрапити до чоловічого закритого клубу? І за що українку в Дубаї засудили до побиття палицями? Всередині 1950-х Північні моря стали ареною жорсткого протистояння підводних флотів СРСР і США. А вже наприкінці 50-х років стало очевидно – власними зусиллями Сполучені Штати не здатні протистояти могутності радянського підводного флоту. Сюди прибували американські та англійські підводні човни для того, щоб організовувати патрулювання в районах близьких до Північного льодовитого океану і стримувати таким чином військово-морську активність Радянського Союзу. Згодом з'явилася необхідність створити постійну базу підводних човнів країн НАТО в Арктичному регіоні. 1963 року на території Норвегії починається реалізація секретного проєкту з будівництва військово-морської бази НАТО. Новітня база з назвою «Олафсверн» стає справжнім технологічним дивом. Підводний сухий док з прямим виходом до моря, територія якого захищена від бомб будь-якого калібру. Загалом військовими спецами НАТО на обладнання цього об'єкту, як надводної, так і підводної частини, було витрачено 497 мільйонів євро. Це включало в себе цикл робіт щодо прориву тунелю вглиб гори на рівні моря. Крім того, відповідних складських приміщень, де можна було зберігати зброю, різні технічні засоби для ремонту, а також для стеження радіолокаційного за підводними човнами. Після розпаду Радянського Союзу база, будівництво якої обійшлося у півмільярда доларів, втратила своє стратегічне значення. Керівництво НАТО вирішило направити оперативні сили в інші, більш значущі місця. А вкладати кошти в порожній, але дуже дорогий об'єкт уряд Норвегії собі дозволити не міг. 2011 року колись надсекретний і стратегічно важливий об'єкт виставили на інтернет-аукціоні в переліку будинків і старих автомобілів. Визначалися розміри платнів 17, згодом ця цифра впала до 12 мільйонів євро. І нарешті вона була продана приватному громадянину за 4 мільйони євро. Її купив норвезький бізнесмен Гуннар Вільгельмсен. Чим займався підприємець, нікого не цікавило. Але згодом він здав секретну військову базу в оренду Росії. І її північний флот відновив масштабні навчання в Арктиці. Після цього персоною Вільгельмсена зацікавилися західні ЗМІ. І накопали зв'язки таємничого покупця з «Газпромом». Висловлювалися навіть припущення, що Гуннар Вільгельмсен – не хто інший, як полковник Головного управління Генерального штабу Збройних сил Росії. Після скандальної угоди з Російською Федерацією США знов зацікавилися базою «Олафсферн». ВМС США планують розмістити там три ударні атомні підводні човни.
Ці гігантські кулі – ніщо інше, як герметичні корпуси радарів одного з найсекретніших об'єктів світу. Бази військово-повітряних сил Великобританії «Менвід Гілл». Тут близько 25 супутникових терміналів і близько 20 квадратних кілометрів приміщень, набитих найскладнішою технікою. Офіційно це найбільший в світі супутниковий центр. Колись його основною задачею було збирати розвідувальні сигнали із Радянського Союзу та країн Варшавського договору. Свого часу зведення цього об'єкту обійшлося у 8 мільйонів доларів. Згодом вона була передана в розпорядження Агентства національної безпеки США. Чим вона була цікава? Тим, що було створено цілий комплекс радіолокаційного стеження, причому не однієї країни, а США, Британії, Нової Зеландії, Австралії, Канади, що дозволяло об'єднати зусилля цих країн і створити так звану систему «Ешелон», яка б зосереджувала зусилля на радіолокаційному стеженні і давала можливість здійснювати комплекс, наприклад, заходів з перехоплення телефонного та телексного зв'язку. Розмови про «Ешелон» – всесвітню систему прослуховування, відому як «П'ять очей», з'явились у 80-х. Тоді чи не вперше заговорили, що станція «Менвід Гілл» є найбільшим у світі пристроєм для прослуховування телефонів. Але Агентство національної безпеки Сполучених Штатів всі звинувачення завжди відкидало. Ніхто точно не знає, для чого її використовують сьогодні. Але припускають, що саме звідси ведеться стеження за міжнародними терористичними угрупованнями та наркоторговцями. Дізнатися таємниці королівських ВПС намагався відомий британський блогер Марті Блейкборо. Та тільки третя спроба виявилася більш-менш вдалою. Як круто! Що ж, ці м'ячі для гольфу найбільші в світі. Це те, що я називаю супутниками чи радарами. Я продовжую їх називати радарами. Але, хлопці, це не радари. Їх використовують в основному, в першу чергу, щоб прослуховувати телефонні дзвінки людей, щоб отримувати доступ до зображень із супутників. Я вірю розповідям про це. Майже півгодини Марті Блейкборо разом зі своїм товаришем ходять навколо бази. Але далі паркану дістатися не вдається. А таємниці Менвід Гіллу так і лишаються нерозкритими. «23 січня 1963 року з Великої Британії до Радянського Союзу нелегально переправляють Кіма Філбі, одного з керівників британської розвідки і, як виявилося, радянського шпигуна. За 30 років шпигунської діяльності йому вдалося передати в Союз чимало секретних документів, а також завербувати багато нових агентів. Подейкують, він вербував у стінах одного з найстаріших закритих клубів Лондона – «Вайтс». Колись на цьому місці була крамниця під назвою «Шоколадний дім місіс Уайт», де чинно розливали гарячий шоколад. Та згодом вона перетворилася на елітний аристократичний клуб. Членами клубу свого часу були принц Уельський, Девід Кемерон та багато інших. Приєднатися до елітарного товариства можна тільки за запрошенням членів клубу, які мають підтримку двох інших членів. Та якщо ви не з королівської родини або не є кимось надзвичайно впливовим у політиці чи мистецтві, вхід туди вам закритий назавжди. «Уайтс» – клуб виключно для джентльменів. Жінок не пускають навіть на територію. Виняток було зроблено лише для королеви Єлизавети ІІ. Вона бувала тут двічі. В січні 2018-го група жінок-протестувальниць намагалися порушити це залізне правило. Помічник продюсера документальних фільмів Джема Перлін ховається у величезній скрині. Але пильна охорона на вході попросила її відкрити. Джему викрили і не впускали до клубу під жодним приводом. Тобі сюди не можна. Я не розумію, чому. Це всього лише джентльменський клуб. І тобі сюди не можна. Що, чорт забирай, вони хочуть? У вас є жіноча вбиральня? Ні, у нас немає. Чому? Що значить чому? Це не твоя справа. Мені просто потрібно в туалет. У нас немає жіночого туалету. Ні, ти не можеш мене чіпати. Відійди від мене, ти робиш мені боляче.
Та за неї помстилася подруга, актриса Джес Луїза Флінн. Вона переодяглась в уніформу і вдвох із напарником під виглядом ремонтника таки проникла до клубу. Я з фірми підрядчика по сусідству. Ми думаємо, що у вас проблема з перегородкою. Мені потрібно стати і подивитися на твою стіну на першому поверсі. Бо може бути серйозна аварія. Буквально за хвилину всі, хто був у клубі, відчувають справжнісінький шок. Що ж, панове, це стрес-тест. Насправді я жінка. Ви дозволили жінці увійти в свій заклад. Ви можете піддатися усім видам емоційних сплесків. Ми тут лише для того, щоб перевірити. Я не королева, добре? Я схожа на королеву. Я перша жінка в Вайтс. Це як бути Нілом Армстронгом на місяці. Вайтс – не єдиний аристократичний клуб, таємниці якого постійно намагаються дізнатися. Є ще, наприклад, американський приватний клуб під назвою «Богемський». Щороку в липні найбагатші, найвідоміші та найвпливовіші чоловіки світу збираються в США в Богемському гаю на двотижневий відпочинок. Офіційно туди з'їжджаються люди, які поділяють пристрасть до природи, музики та театру. Втім, ходять чутки, що в Богемському клубі постійно влаштовують оргії. За правилами клубу всі розмови про політику та комерційні угоди необхідно залишити зовні. Втім, саме тут, 1942 року, народився Манхеттенський проект – програма з розробки ядерної зброї. Богемський клуб, як і Вайтс, закритий. Потрапити сюди можуть лише ті, хто досяг неймовірних висот в політиці, бізнесі, мистецтві, журналістиці чи спорті. Богемський гай – одне з найзахищеніших місць у світі. Тут працюють колишні військові. Вони використовують високотехнологічне обладнання безпеки, включаючи камери нічного бачення, датчики руху та сигналізацію, що зондує вібрацію. Але й така потужна охорона час від часу дає збій. 15 липня 2000 року американський ведучий радіошоу Алекс Джонс і телеоператор Майк Хансон поставили у Богемському гаю дві приховані відеокамери і зняли те, що там відбувалося. Документальний фільм Алекса Джонса та Майка Хансона «Темні таємниці всередині Богемського гаю» дивиться й колишній морський піхотинець та косплеєр Річард Маккаслен. І робить висновок, що там відбувається жертвоприношення дітей. Він вирішує спалити головного винуватця жертвоприношень – масивну статую сови. Одягнувшись у костюм фантомного патріота та озброївшись гвинтівкою, пістолетом, арбалетом, мечем, ножем та мінометною трубкою для феєрверків, Маккаслен увійшов до Богемського гаю. Але колишній морпіг не зміг знайти жодних доказів жертовних ритуалів, які, на його думку, він мав перервати. Батарейки в ліхтарику сіли, а запасні він не взяв. Та найголовніше, в гаю він застав лише кілька працівників. Після напруженого збройного протистояння поліцейські затримали Річарда Маккаслена. Далі в загубленому світі ви дізнаєтесь, куди не пускають навіть американських президентів. А також про найнебезпечніше місце на землі. Та чим може обернутися поїздка до Арабських Еміратів? Одна з легенд розповідає, якось на бразильський острів Кеймада-Гранді висадилися морські пірати, щоб заховати серед скель свої скарби. А охороняти награбоване вони залишили кілька змій. Поступово гади розплодилися і захопили весь острів, зробивши його дуже небезпечним для людей. Навіть самі корсари не змогли забрати свої скарби. З тих часів острів поблизу берегів Бразилії стали називати «Островом смерті». В 35 кілометрах від бразильського штату Сан-Паулу знаходиться мальовничий острів Кеймада-Гранді.
Невеличкий шматочок суші площею 500 квадратних метрів частково вкритий тропічними лісами, а частково оголеними скелями. Казковий, на перший погляд, острів найнебезпечніший у світі. Острів Каймана Гранді небезпечний тим, що на ньому проживає дуже велика популяція отруйних змій, а саме острівного ботроксу, який є небезпечним для людини завдяки своїй отруті. Плазуни, довжина яких зрідка перевищує 1 метр, володіють чи не найтоксичнішою отрутою серед змій. Невеликі об'єкти, наприклад, миші чи пацюки, помирають на протязі там 5-10 секунд. Для людини не завжди цей укус буде смертельним. Але це за умови укусу однієї змії. На острові ж їх близько 70 тисяч. Вважається, що отрута острівних ботропсів настільки сильна, тому що вони не можуть знайти достатню кількість їжі. Острівний ботропс, як і решта змій, є хижими тваринами. Вони харчуються дрібними гризунами, різноманітними плазунами, але основу раціону саме на цьому ізольованому острові складають перелітні птахи 2 рази на рік. Тобто птахи летять на материк і з нього повертаються. Цього періоду, в принципі, достатньо для того, щоб змія встигла декілька разів поїсти і чекати відповідно півроку до наступної міграції. В кінці 19 століття бразильські бізнесмени намагалися відбити острів у змій і створити на ньому бананові плантації. Найняті ними робочі пробували випалювати ліс і чагарник, але змії щоразу проганяли людей. На маленькому клаптику відвойованої території було збудовано маяк. Подейкують, тут навіть мешкав доглядач маяка зі своєю родиною. Але однієї ночі плазуни пробралися в його будинок і закусали їх до смерті. Відтоді маяк працює в автоматичному режимі. Якщо вірити давній легенді, то вся ця популяція розмножилася всього з кількох особин. В травні 1985 року уряд Бразилії заборонив відвідувати острів і навіть ловити рибу чи займатися дайвінгом поблизу Каймана Гранді. Але і без цієї заборони мандрівників тільки підвозять до берега, але на сам острів не висаджують. Єдині, хто його відвідують – бразильські військовослужбовці, які приїжджають раз на рік провести роботи по обслуговуванню маяка. А також вчені-герпетологи, які досліджують мешканців Зміїного острова. Але і їм доводиться бути дуже обережними і вживати всіх заходів безпеки. Уряд Бразилії вимагає, щоб в кожній науковій експедиції обов'язково знаходився лікар, який міг би надати медичну допомогу потерпілому. Та навіть ці заходи не завжди допомагають. З 1992 року від укусів змій тут загинули вже понад 70 вчених. Та виявляється, щоб відвідати деякі острови, самого дозволу влади замало. Зокрема, вам навряд чи вдасться потрапити на острови Токелау, навіть при тому, що у вас буде віза Нової Зеландії. Токелау де-юре належить Новій Зеландії, але де-факто це дуже широка автономія. І на кожен острів можна потрапити тільки за особистим дозволом вождя цього острова. Тобто те, що у тебе є віза Нової Зеландії – це окрема штука. Але ти повинен ще написати кожному вождю на електронну пошту. Так, у них є електронна пошта. Навіть на найвіддаленіших островах. У листі треба написати мету вашого візиту на острів. А також розповісти, що ви можете йому дати. Я написав, що хочу побачити такий віддалений шматочок суші, хочу подивитися на їхню культуру і розповісти про неї світу. Вони відповіли: ми на вас чекаємо. Костянтин встиг отримати дозволи вождів 3 островів, але скористатися ними він не зміг. В світі почалася пандемія коронавірусу. Країни зачинили свої кордони, а придбані на вантажне судно квитки пропали. Українській співачці Наталі Мирній пощастило більше. Принаймні, так вона думала, коли підписувала свій перший закордонний контракт.
Перший мій контракт був в країну дуже екзотично Бахрейн. Що вам сказати? Самий такий, ну, по всіх параметрах екстремальний контракт, оскільки, по-перше, він був повністю закритий, ми не мали права виходити з номеру готелю без супроводу менеджера. Якщо жінка там, я так зрозуміла, гуляє сама по собі, то її можуть привернути поліція за проституцію. До поліції Наталя з подругами таки потрапили, але з власної волі. Роботодавець не хотів виплачувати гонорари і віддавати паспорти. Тож довелося все повертати за допомогою правоохоронців. Та візит до Бахрейну для однієї з дівчат виявився квіточками. Це страшне, так. Моя знайома співачка, причому це було в Дубаї, тобто вже така вважається більш вільна, така, де багато туристів. Потрапила в страшенну халепу, їхала в таксі, таксіст прийняв її за проститутку і здав в поліцію. Далі було щось страшне. Жодні спроби дівчини довести, що вона не повія, а співачка, на правоохоронців не подіяли. У це важко повірити. Але в країні, де туризм є одним з головних джерел прибутку, українку в 21 столітті засудили до середньовічного покарання – побиття палицями. Тобто по їхніх старовинних законах, які, виявляється, ще досі діють. Але, на щастя, цього не сталося. Там все-таки їхня менеджер якось її відбила від цього. Королівство Бутан – ще одна азійська країна, економіка якої залежить від туризму. Ще 35 років тому потрапити до Бутану можна було лише за особистим запрошенням короля чи королеви. Тільки в 1974 році місцевий уряд відкрив його для іноземців. Але навіть сьогодні потрапити сюди може далеко не кожен. Тут неможливо потрапити як самостійний, незалежний турист. Візу разом із квитком можна купити в складі туристичного ваучера. Тобто ви купуєте туди тур, і вам дають і візу, і квиток. А окремо квиток купити неможливо. У них є таке правило, що туристи без грошей їм не потрібні. Перебування в Бутані задоволення не дешеве. $250 на день. В цю суму входять номер в готелі і місцевий гід. Всього 8 пілотів у світі може посадити там літак. Тому туди літає тільки бутанська авіакомпанія. До кожної своєї подорожі Костянтин готувався дуже ретельно. Адже потрібно було враховувати водночас багато факторів. На кожному континенті існують свої кліматичні умови. Десь сезон дощів, і дощ іде півроку, розмиває всі дороги. В іншій, навпаки, стоїть спека під 50 градусів. І краще, звісно, в цей час не їхати. В третій країні йдуть вибори. І всі розуміють, що це обов'язково призведе до яких-небудь заворушень. В четвертій – релігійне свято. І так далі, і так далі. Це один з факторів. Нерідко в африканських країнах вибори завершуються громадянською війною чи якимись заворушеннями. Мусульманські країни теж мають свої обмеження у вигляді якихось релігійних свят. Свої подорожі Костянтин планував на 2 роки вперед. Дійшла черга до Туркменістану. На жаль, з 2016 року Туркменістан перестав практично видавати туристичні візи. Я чув, що у 96 випадках відмовляють усім, хто хоче отримати візу туди. Експерти зазначають, відмовляючи у візах іноземцям, влада Туркменістану намагається приховати економічні проблеми в країні. Жертвою цих ігор став і Костянтин Симоненко. Мені знадобилося 2 роки, щоб отримати туди візу, і у мене було 3 відмови. Вирішити питання допомогло Міністерство закордонних справ України. Там знали, що до втілення заповітної мрії Костянтину залишалося відвідати 2 країни. Тому написали ноту підтримки. Лише після цього Туркменістан видав візу. Та й тут не обійшлося без хитрощів. Врешті візу мені дали на 5 днів.
І це було в липні, коли температура плюс 50. Мабуть, вирішили, що я в таку спеку далі, ніж на 5 метрів від готелю, не відійду. Але я все ж таки оглянув усе, що хотів. Туркменія дуже цікава, красива країна. Там є що подивитися. Та навіть якщо ви потрапите в Туркменію, похизуватися приголомшливими фото та відео з різних місць країни вам навряд чи вдасться. Зокрема, площі перед розкішними міністерськими будівлями та президентський палац заборонено фотографувати зі стратегічних міркувань. Є і багато інших заборонених місць. Тож, дістаючи фотоапарат чи відеокамеру, будьте готові до спілкування з поліцейськими. Уявіть собі бункер. До стелі забитий 12-кілограмовими золотими злитками. І таких понад 360 тисяч одиниць. Загальна маса більше 4 тисяч тонн. Стіни бункера складаються з граніту, вкритого шаром бетону. Вхід закривають 200-тонні металеві двері з надсекретним кодом. І повністю його не знає жодна людина. По периметру бункер огороджують електричні паркани з напругою у 5 тисяч вольт. Це сховище золотих запасів Сполучених Штатів на військовій базі в Форт Нокс. Найбільш захищене місце в світі. Депозитарій золотих злитків США. Така офіційна назва одного з найбагатших місць світу. Тут зберігається понад 4,5 тисячі тонн золота. Свою ж другу назву, Форт Нокс, отримав від сусідньої військової бази. Депозитарій злитків – найзахищеніше місце світу. Сюди не може потрапити не те, що пересічний громадянин, а навіть президент. Сторонніми відвідувачами були хіба що члени делегації Конгресу, яким у 1974 році дозволили оглянути об'єкт. Тоді ширилися чутки, наче зі сховища зникає золото. І конгресмени переконалися, що все на місці. Газета «Нью-Йорк Таймс» тоді писала, 36 236 злитків золота були складені у стовпчики від підлоги до стелі висотою 2,5 метри. Ефект від перебування в присутності золота на суму майже в 2 мільярди доларів був приголомшливим. Ще одне сховище, до якого вас не впустять, якщо ви не є його співробітником, знаходиться в горах норвезького острова Шпіцберга. Саме тут 26 лютого 2008 року відкрили всесвітнє зерносховище. Або, як його ще називають, бункер судного дня. Це склеп глибоко всередині гори. Створений для генних банків по всьому світу, щоб країни мали змогу зберігати резервні зразки свого насіння в надійному сховищі. Щоб можна було отримати резервну копію на випадок, якщо вони втратять свою колекцію первісних даних. Шпіцберген – ідеальне місце для такого сховища. Острів не зазнає впливу тектонічної активності, знаходиться на висоті 130 метрів над рівнем моря і ще там вічна мерзлота. Вона разом із потужними холодильними установками забезпечують у сховищі температуру мінус 18 градусів. Навіть якщо обладнання вийде з ладу, потрібно щонайменше кілька тижнів, щоб температура підвищилася на 3 градуси. Власний відсік в цьому банку рослин отримала кожна країна. Забрати насіння може лише та держава, яка його туди здала. У 2012 році цим правом скористалася Сирія. Її сховище в Алеппо частково розбомбили під час військових дій. І країна запросила майже третю частину поставлених раніше ящиків з насінням. Це стало першим випадком за час існування Світового банку насіння, коли той повернув частину зразків назад. Лише двічі на рік сховище відчиняє двері, щоб прийняти нові надходження. Тільки в ці дні увійти всередину дозволяється лише кільком журналістам і дослідникам. Вони на власні очі переконуються – бункер залишається сухим, а насіння – надійно захищеним.
Бо банк обладнаний вибухонебезпечними дверима і шлюзовими камерами. Щоправда, 2017 року з'явилися сумніви щодо надійності сховища. В результаті танення льодовиків в бункері підтопило вхід. Насіння не постраждало, але привід для роздумів і побоювань все ж з'явився. У світі завжди існували та існуватимуть таємниці, які будуть ті, хто намагаються зазирнути у шпарину, навіть ціною власного життя. Адже немає нічого більш інтригуючого, ніж заборонене. Якщо у вас є своя неймовірна історія, пишіть за електронну адресу, яку зараз бачите на своїх екранах. Це був «Загублений світ». Побачимось.